Я, як голова Запорізької військової районної державної адміністрації, дуже дякую організації Синьо-Жовтий Хрест за постійну допомогу моєму родному Запорізькому району. Дуже вам дякую. Дякуємо всім друзям і партнерам за постійну підтримку прифронтового Запорізького району. My name is Denису Коротенку. I am mayor from Широківська community. Our community is frontline community, approximately 27 kilometers from frontline, and safety is very important for us, for our residents. I want to thank for this fire truck our partners, Blau-Gelbes Kreuz and Rotary Club. Thank you so much. Дякуємо!